Операція відбулася успішно. Пораненого оператора криворізького телеканалу В'ячеслава Вовка прооперували у Львові у військовому шпиталі. Він майже два місяці після поранення перебував на штучній вентиляції легенів та нарешті може дихати самостійно. Рідні повідомили, що В'ячеславу щодень ліпше. Тиск він зараз самостійно держить, дихання в нього наладжується. Займаються з ним. Ну, після операції він почуває себе дуже добре, дуже добре. Ну і стан його змінився, він став веселіший, ну на позитиві. Операція тривала понад 5 годин. Медикам довелося з ювелірною точністю видаляти скалки потрощеного кулею хребця зі спинного мізку та ставити на його місце титанового імпланта. Ізраїльці, які є знаними авторитетами нейрохірургії, за таку операцію виставили рахунок у 400 тисяч доларів. У родини таких грошей не було. Тому вирішили довіритися львівським хірургам, і ті зробили неймовірне. Зафіксували хребет в результаті того, що встановили штучний титановий хребет, заповнений його кісткою, і зафіксували хребет. Цього можна вже садити, піднімати, повертати, тобто він вже включений в таку активну реабілітаційну програму. В'ячеслав Вовк зазнав вогнепальної рани в шию під час військових навчань у Кривому Розі. Його запросили зіграти роль нападника. Однак один із інструкторів, Ігор Петренко, який потім з'ясувалося, чоловік не військовий, увійшов у раж. Жорстоко заламав оператора на землю, а потім повів усередину будівлі. Біля шиї весь час тримав пістолета, зарядженого бойовими набоями. І врешті поцілив у В'ячеслава. За цим фактом порушено 3 карних провадження, зокрема, щодо недбальства організаторів військових навчань.